Понад 500 спальних мішків отримало Закарпаття від литовських партнерів. Доправила гуманітарний вантаж до Ужгороду делегація Каунаського району. Нас просили наші партнери із Закарпаття. Ми Каунаський район дружимо з областю Закарпатською областю. Попросили гуманітарну допомогу для воєнних, які захищають і вашу країну, но тоже і нашу європейську часть від ворога. Так, ми привезли 515 спальних мішків. Вони є теплі, від плюс 10 температури до 10 градусів ніже нуля. Другі до 5 градусів нуля. Солдати мали можливість використовувати на полі бою з екіпіровкою. Це чергова партія гуманітарної допомоги українцям від Литви. Співпраця триває з 2014 року. Будемо передавати біля 7 підрозділів різних спальні мішки, спеціальні, які потрібні зараз в цих умовах для військових, які сьогодні пораз ночують навіть в окопах, щоб тримати оборону. Тому це насправді важливо. В прошлій році вони нам привезли таких 100 мішків, військові запросили зараз більше. Я дуже радий, що нашим партнерам Закарпатської обласної ради, Каунаському району, вдалося це зробити. І ми віддамо їх військовим сьогодні. Вони самі їх, до речі, привезли в Закарпаття. Представники військових формувань відразу завантажили спальники у автівки і попрямували на фронт. Із вдячністю литовському народу віце-меру Каунаського району наші захисники передали шеврони. Це вже буде другий. Першого я отримав, а другий буде від вас. Дуже дякую. Честь буде носити.